У нас тут вон свіжі прильоти. О, бачиш, це Нурс. От як він приблизно виглядає. Це не керована ракета, це от хвостовики. Стріляли, але вони приварювалися. От така от болванка, труба. Ну і тут накручується взривник. Коротше, вся от вибухова частина. А це фактично тут пороховий заряд, штовхаючий, скажімо, елемент того от снаряду. Що у нас тут? То у нас стара яма. Тоже щось прилетіло, бачите, розворотило. Ну, зараз передивлюся, подивимося, що у нас, де там нові прильоти. Там челленджер схований. Дощ у нас впав, злива була дуже сильна. Недовго, коротка, в принципі. Але дуже сильна. Така. Десь там далеко щось пострелюється. Коротше, просто ліс після зливи просто розцвів. Все суха трава була. Банально, ну я знаю, пройшло, ну, години 4, може, після того, як дощ впав, і все. Все в зелені, тут все було жовте, все таке тьмяне, а тут життєдайна волога зробила просто, просто красу. По-іншому нічого такого не скажеш. От там, бля, поскривала природа сліди прильотів, тому отак от. Іду зараз познімаю ще трошки там місця прильотів. Тут дещо покусило, так, ну так досить добре покусило, скажімо так. То, що сьогодні нас обстрілювали, прилетіло десь більше 17 артснарядів. Це, напевно, або савушка працювала, або працювала 122-га якась гармата. А потім ще мінометом працювали. Ну, хвостовичок відео там коротке. Від хвостовика 82-ї міни я вже зазняв. Типу залив. Може ви його вже і подивилися навіть. А зараз покажу, де міна прийшла. Вон таке от. У нас був старий якийсь засипаний бліндаж недороблений. Тут було дерево, воно грубезне, теж його збило. Ну то трошки раніше було. Це гілки, це все свіже. Це тут багато що пообстрелювали сьогодні. І вчора стрілкотні було багато. Вон бетер їде, хлопці наші вивозять. Оце вон. Отак відійду. Отак от виглядає. Прилетіла міна, ну і тут лишився хвостовичок тільки від неї. От тут. Це задня частина від хвостовика алюміній. А уламки, осколки всі розлетілися. Ну таке. Трошки є місця такі. Зараз будемо шукати. Десь тут дуже близько. Побачите всякі. Ракетки, снарядки прилітали. Десь тут прилетів дуже, дуже це от сьогодні снаряд. У нас вон там вон бліндаж. А десь тут прилетів якраз оце от 122-й. Ну, десь тут серед дерев. Може зараз буде видно. Може не видно. Може знайду, може не знайду. Оце може бути свіже. Сюди можна міна прилетіти. А треба дивитися. Роса, точніше, вода. Тут вон прильоти. Було. Ну, зараз буде після дощів. Досить проблематично то знайти. Трава дуже сильно піднялася. Все позеленішало. Оце може тут порозкидало.
Дивися. А тут раніше було приліт. Там щось іще є. Коротше, треба шукати, але зараз піду. Покажу, де реально прилітало. Отак от ви бачите. Багато що вже ми порізали там на бліндаж і ще на щось. Але дуже багато що просто поваляло завдяки прильотам. О, так от. Це можна сказати відео не про що. І водночас і про щось. Оце було дерево. Це було дерево. Оце лишилося все від його коріння. Отака от ямка. І оце от було дерево. І його, то кажуть, скосо пиздило. Тут було прильот. Оце, до речі, один із тих, що до нас сьогодні прилітало. А оце от дерево лежить. Це працювали з танчика. З танчика, напевно, працювали. Або може і ні. Бачимо щось. Ні, то є град. Град заліз, вибух, зламало дерево. З танчика оце, напевно, працювали. Тут он вирви є. Це, до речі, свіжак. Це на попередній зміні зламало. Ну, іду зараз ще в одне місце, покажу, де реально обстріли прийшли.